Хотів би подякувати всім мешканцям району за допомогу, виділену на оздоровлення наших діток. Завдяки вашим коштам 25 дітей з Волновахи зараз відпочивають на узбережжі Азовського моря в місті Бердянськ. Щиро вам дякую за це. Ваша агенція по направленню коштів до вашого району входить в п'ятірку найпотужніших в Україні. У нас виникла ідея створити подібну агенцію і виникло бажання приїхати і повчитись у спеціалістів. Тому, перш за все, мета поїздки була ознайомлення з роботою, ознайомлення з проектами, з потужними проектами та ваш досвід співпраці з міжнародними фінансовими установами. Ми розуміємо, що життя продовжується, і тому ті кошти, які ви отримуєте, залучаєте з допомогою агенції місцевого розвитку, також у вас є чому повчитись. І нам це треба робити було ще 10 років назад. Між нами нет границы. Нет ні лівого берега, нет ні правого берега. Ми як були, так і є браття, сестри. І те начала, которые, я так понимаю, после нашей встречи будут, те мероприятия, которые, они еще раз больше, еще раз подтвердят наши прекрасные взаимоотношения.